Ужгород буяє, а це значить, настав сезон алергії. Останні, я би сказала так, 3 тижні почастішали випадки саме от тепер весняний період, то ми маємо дорослих, а також діточок із проявами респіраторних вірусних інфекцій, так? Але навіть, можливо, 50% серед звернень займають алергії. Нежить, чхання, свербіж очей та носу, сльозоточивість – всі ці симптоми добре знайомі алергікам. Лікарі розповідають, що алергійні захворювання – не жарт і можуть призвести до астми, набряку квінки. Алергічні захворювання – це дуже рідко так, що ми сьогодні захворіли. Тобто пацієнти приходять за анамнезом рік, два, а дехто три, а дехто п'ять. Вони знають, що от починається квітень чи травень і все. І оці симптоми в них наявні, але нічого пацієнти не роблять. Зовнішні симптоми алергії схожі на звичайну застуду. Відрізнити їх від легкого вірусного захворювання майже неможливо. Тому потрібно радитися з фахівцями. Причини виникнення захворювання різноманітні. Це і спадковий фактор, реакція організму на стрес чи понижений імунітет. Слизисті виділення з носа, болі в горлі можуть бути, так? Навіть кашель, так? В декого свист в грудях. Але основна диференційна відмінність між респіраторними інфекціями і алергічними проявами – це відсутність температурки. Забираємо чинник, так? Якщо нам не вдається чинник забрати, от, наприклад, людина живе десь в приватному секторі, де є поле, де повно амброзії, тоді вона старається не провітрювати, так? Тобто закривати вікна, щоб хоча б в тій кімнаті, де людина відпочиває, так, щоб не попадав алерген. Так? А вже на третьому місці це прийом медикаментів. Жителям варто уникати підразника. Наразі небезпеку несе тополя. Вже в кінці травня цвістітиме тимофіївка та інші трави. Та одним із найнебезпечніших алергенів є амброзія. Вона починає квітнути у серпні. В Ужгородській міській раді розповідають, цього року з рослиною боротимуся завчасно. Також ми здійснюємо покоси амброзії. Вона являється алергенною. Вона в основному на прибудинковій території росте, але ми тримаємо це всі питання на контролі, де необхідно на приватних ділянках муніципальна варта дає приписи, відповідно інформуємо населення, тому все під контролем на сьогоднішній день. Сучасна медицина дозволяє боротися з алергією. Основне – вчасно звернутися до лікаря, бо ж якщо ж роками не боротися з захворюваннями, наслідки можуть бути неминучими.